На даному занятті відпрацюємо роботу собаки по сліду. Це слід проложений у нас, давність 40 хвилин. Даний військовослужбовець зараз буде ставити собаку на слід і подивимося, як вона працює по сліду. Здається, нюхати запаховий предмет. Ну що, вже пішло по сліду. Молоде! Пускай рука, рука пускай. Походи з нею. Дай! Молодець! Добре! Першою завдання на тренуванні виконувала собака Багіра. З нею займається кінолог Артем. Дана собака ротвейлер 2018 року. Її перспективи цієї собаки – це є слідова робота, пошук людини, вибірка людини. Собака спеціалізується переважно з конвоюванням. Дана собака справу має зі спецконтингентом. Такі заняття тривають до 4 годин. Собака має за запахом знайти людину та затримати її. Кінолог Антон проводить загальне тренування з вівчаркою на ім'я Бета. Військовослужбовець працює з нею вже рік. Лежати. Стоять. Стоять. Сидіти. Молодець, добре. Привіт. Молодець, добре. Іди гуляй, іди гуляй. Це Бета, німецька вівчарка. Зараз має 4 повних роки, вона 19-го року народження. І ми з нею займаємося конвоюванням. Тобто це конвойна собака. З приводу занять все по стандарту, це загальний курс слухняності. Тобто такі прості команди, більш навіть домашні, сидіти, лежати, стояти. Трохи складніше це навички захисту, це атака, затримання і знерухомлення людей. Ну і, звісно, це спеціальний курс, слідова робота. Кінологи займаються собаками щодня, розповідає начальник кінологічної групи Іван. Кінолог собака, перш за все, для кінолога це є побратим, так і друг. Кінолог більше часу проводить службовою собакою на службі. Свою собаку використовується як на службі з охорони громадського порядку, так і на службі сконвоювання осіб. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.